Привіт! Мене звати Саша Вороніна, я психологиня та гештальт-консультантка, а також організаторка освітніх проєктів. І в цьому відео буду говорити про те, чому так важливо полюбити та прийняти свої помилки та невдачі в процесі навчання, і як почати навчатися швидко та в задоволення. І ще раз нагадаю, що інформація, якою тут ділюся, базується на останніх дослідженнях в сфері психології та нейробіології. І якщо вам цікава ця тема, слухайте подкаст Huberman Lab від нейробіолога зі Стенфорду Ендрю Хюбермана. Отже, як пов'язане ефективне навчання у дорослому віці і помилки. І під помилками я маю на увазі всі моменти, коли не виходить, щось не вдається. Тобто спроба, яку ти робиш, не вдала. Вся справа у нейропластичності мозку. Це здатність мозку змінюватися та адаптуватися, тобто засвоювати нові навички та знання. І раніше вважалося, що після 25 наш мозок втрачає свою пластичність, але останні дослідження показують, що це зовсім не так. Тобто ми можемо продовжувати швидко навчатися і у дорослому віці, але для цього необхідно створити певні умови. Адже щоб відбулися зміни, організму потрібно вивільнити коктейль із специфічних гормонів. Отже, як цього досягти? Тут вступають у гру помилки. Було виявлено, що нейропластичність розвивається завдяки помилкам. Коли ми вчимося чомусь новому, то робимо помилку за помилкою. І це дає сигнал нервовій системі, що відбувається щось не те. І тоді їй доводиться перелаштовуватися. А коли нарешті у нас виходить правильно, наприклад, вимовити англійське слово або використати правильний відмінок, вивільняється нейромедіатор дофамін. І ми відчуваємо радість, задоволення, і саме в цей момент засвоюються зміни. Але більшість людей кидають спроби після серії невдач, тому що відчувають розчарування, таку собі фрустрацію. І хибно вважають, що відчуття фрустрації не має відбуватися під час навчання. Але в реальності все працює навпаки. Фрустрація необхідна для розвитку нашої пластичності. Отже, як використати це на практиці? Рекомендація номер 1. Дай собі установку на те, щоб робити багато помилок в процесі навчання. І скажи собі, що помилки – це супер. Саме в такий спосіб збільшується твоя нейропластичність і, значить, навчатися ставатиме все легше і легше. Полюби відчуття фрустрації. Розчарування означає, що ти на правильному шляху. Як це може виглядати? Загалом буде оптимально, якщо один навчальний блок займе у тебе до 90 хвилин. Тоді перші 7-15 хвилин ти будеш розігріватися, налаштовуватись на навчання, відкриєш всі файли, які тобі потрібні, прочитаєш завдання. Далі годину проводиш у повному заглибленні, робиш багато спроб виконати завдання, вивчити нові слова, робиш помилки, фруструєшся і отримаєш задоволення від цієї фрустрації, адже вже знаєш, що твоя нейропластичність у цей момент підростає. І останні 15 хвилин працюєш над деталями, перевіряєш, чи все виконано, і далі робиш перерву. Але за умови, що тобі вже далеко за 25, і ти давно нічого не вчився або не вчилася, пробуй починати з більш коротких підходів. Від 7 до 30 хвилин активного навчання зараз вже достатньо для того, щоб розкачати твою нейропластичність. З часом ти зможеш більше. Друга рекомендація. Додай дофамін у свій навчальний коктейль. Для того, щоб вчитися легше і швидше, потрібно отримувати задоволення від процесу та результатів. Я знаю, що курс, який ти обрав або обрала, уже побудований так, щоб принести тобі багато і багато задоволення. Але давай розглянемо інші варіанти, як дістати цей нецінний для навчання дофамін. По-перше, хвали себе словами. Про те, як правильно себе хвалити не за якості, а за дії, я розповідаю в іншому відео. Будь ласка, переглянь його, тому що це і правда критично важливо, і від цього скіла залежить твій довгостроковий успіх. По-друге, винагороджуй себе після завершення особливо складних блоків. Придумай невеличкі, приємні бонуси для себе. Може, це якась приємна покупка, можливо, похід з друзями на каву чи в кіно. Система винагород і правда мотивує продовжувати навчатися. Третє.
Роби списки та викреслюй зроблене. У той момент, коли ми ставимо галочку «Дан» напроти виконаної справи або завдання, ми стимулюємо виробку дофаміну. І останнє. Додай рух або спів у своє навчання. Адже рух додатково стимулює виробку дофаміну, а також полегшує навчальний процес та додає мотивації. Колись давно я вчила французьку мову, і моя репетиторка знаходила тексти пісень французькою, і ми співали їх під музику. Я отримувала масу задоволення, і заняття французькою назавжди залишились в моїй пам'яті як щось дуже і дуже приємне. Можна включити собі улюблену музику і танцювати до чи після занять, або слухати аудіоуроки англійською під час прогулянки в парку з кавою. Обери те, що приносить задоволення саме тобі. На цьому все. Бажаю тобі робити якомога більше помилок, прокачувати свою нейропластичність і отримувати масу задоволення від навчання.